Цьогоріч, 29 серпня, по всій країні вшановують пам'ять загиблих захисників України. Саме на їх честь Криворізька гімназія номер 51 презентувала на фасаді закладу новий мурал. Його розташували позаду пам'ятних гранітів, полеглих випускників школи. Креативну ідею втілили в життя ініціативні художники нашого міста. Настояли осторонь і працівники закладу та громадські осередки. Кожен на своєму місці допомагав усім, чим міг. Ми підхопили цю ідею, звичайно, долучилися, тому що це дуже важливо. І перше, що мене надихало, як це трагічно би не звучало, але це ці військові, меморіальні дошки, яких знаходяться на цьому муралі, дуже символічно, на світлій стороні, на стороні душ. Вдалося, звичайно, тому що саме це і підпитувало, так? Тому що ти не можеш вже здатися, ти вже на цьому місці, ти вже малюєш і розумієш, що саме від тебе залежить подальше його існування. Малюнок на стіні символізує захисника, який тримає в руках міста та села України, підтримку козацького роду і вшанування героїв, які поклали своє життя за нашу країну, в тому числі і випускників закладу, які загинули. Цей мурал – символ пам'яті та віри. Його мета – закарбувати героїчне сьогодення в серцях підростаючого покоління. Коли я запропонувала директору, давайте відкриємо збір, давайте прискорювати це діло, давайте підключати людей до роботи. І тут я такого ще… Це, мабуть, найактивніший збір, що був. І найбільше людей долучилося у допомоги. Фізичної допомоги було багато. Ну, тут була така плитка біла, от її потрібно було знімати, потім це всі фасади ці робити і вже наносити малюнок. То людей долучилося просто безліч. Це було і вдень, і вночі одне питання, чим ми можемо допомогти. У рамках урочистого заходу для школярів організували майстер-клас з розпису гільз, де майстрині розказували про особливості розпису. Повз таку ініціативу не пройшли і ми. Окрім того, була відкрита і особлива фотолокація. На ній були презентовані світлини найкращих моментів з життя полеглих випускників – дитинство, студентство та військові подвиги. Все, аби зберігти світлу пам'ять про наших захисників, які тепер будуть нашими янголами-охоронцями. Фотографії, які ви бачите сьогодні, це наші випускники. Даніла Зінченка, Олександр Аніщенко і Дмитро Терепа. Вони на цих світлинах сповнені життя. Гільзи – це наша співпраця з благодійним фондом «51 волонтер», які активно допомагають не тільки захисникам, а й підтримують ось такі ініціативи з увіковічення пам'яті. І ось такі гільзи розмальовують художниці, які долучилися до розпису нашого настінного малюнку. Кожен такий мурал – це символ нашого патріотизму та згуртованості. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за наше мирне та щасливе майбутнє. І не лише сьогодні, але й кожного дня під час хвилини мовчання та біля пам'ятних меморіалів та муралів. Світла пам'ять нашим загиблим героям, схиляємо голову перед їхніми подвигами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Перший міський.